Гроші під ногами. Мова про каштани. Їх у Рівному приймають, рівняни збирають і на цьому заробляють. Сезон збору каштанів розпочався ще минулого тижня. Рівнянин Юрій другий рік поспіль збирає ці плоди. Для нього це додатковий заробіток. За 2-3 години я можу назбирати до 80 гривень. Хочу заробити хоч що-небудь, на хліб навіть. Збирає Юрій каштани не сам, а з дружиною. Анастасія каже, для неї це і хобі, і заробіток. Не важко, аби тільки було бажання і не було такого, ну, як вам сказати, є такі нетерплячі люди, все, не хочу. Аби бажання було, так можна збирати. Вирішили спробувати себе у такому виді діяльності і ми, аби перевірити, скільки ж можна заробити на каштанах. Збирати каштани – справа нелегка. За 15 хвилин ми зібрали ось стільки. Тепер настав час їх здавати. Купують каштани у пунктах прийому вторсировини. Цьогоріч кілограм вартує трішки дорожче, ніж у торік. Актуальна вартість – 6 гривень. Впливає на ціну підняття цін на все, на пальне, на продукти, на решту. Люди для того, щоб вони хотіли нести, відповідно піднімають і ціну на сировину. На каштани зараз найбільше, що несуть, це каштани. Зараз якраз такий період, плюс вітряна погода, якраз сприяє тому, що вони падають, і їх відповідно збирають і несуть. Лише за тиждень сезону збору підприємці принесли понад тонну каштанів. Плоди сушать та везуть на переробку. З них роблять ліки та косметику. Зібрані нами каштани теж відправляться для цих цілей. Ось каштани. Кілограм 800, ваших 10 гривень. 10 гривень, так і на айфона нового можна назбирати. Щоправда, для такої мети доведеться збирати каштани понад 2 місяці без перестанку, а сезон триває лише 3 тижні. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, Дмитро Сухан. Новини Рівного.